Шановні друзі, вихід з кризи, яка в будь-якому випадку спричинена карантином, який фактично ми отримали внаслідок об'єктивних обставин коронавірусу, потребує сьогодні якихось нових нестандартних рішень і програм, які дозволять країні швидко відновитися в економічному сенсі, дозволять створити нові робочі місця, дозволять отримати податки до бюджету, за рахунок яких утримується вся соціальна сфера. І саме сьогодні деякі програми, які, напевно, раніше, можливо, були не такі актуальні, набувають зовсім іншого характеру. Одна з таких програм, яку я з моїми колегами розробляв і нещодавно презентували її у Федерації роботодавців України, є програма заміни застарілих вагонів, які на сьогоднішній день в Україні досить багато, близько 70 тисяч штук, заміни їх оновлення на з виготовленням нових. В чому найбільші плюси цієї програми? В ній виграють фактично всі, тому що сьогодні, якщо старі вагони будуть порізані на металобрухт, фактично, то з них буде виготовлені знов таки ті самі вагони. При цьому частка локалізації такого вагону, тобто частка матеріалів, робіт, послуг, які надаються саме українськими виробниками, становить у залізничному вагоні від 93 до 95%. Це говорить про те, що ми фактично робимо трансформацію купи металобрухту, яка коштує 5 тисяч доларів в еквіваленті. Ми його трансформуємо в новий вагон, який коштує 50 тисяч доларів. Фактично 45 тисяч доларів, тобто десятикратне збільшення, це є додана вартість, яка може бути виготовлена протягом одного року. Безумовно, що таку кількість вагонів сьогодні не зможе виготовити промисловість України за один рік, але цю програму можна розкласти на 5 років і поступово, рок за роком, частину вагонів оновлювати. Таким чином держава отримує з цих 45 тисяч в еквіваленті умовних одиниць, отримує податки авансом. Ми пропонуємо, щоб за рахунок цих грошей відшкодовувалися відсотки за лізинговими контрактами, які будуть брати нові власники нових вагонів, будуть брати в фінансових установах. І тоді фактично держава, отримавши апфронт, тобто відразу велику суму грошей, там у нас є в презентації це вказано, близько там 6 мільярдів на рік, вона зможе поступово видавати їх на протязі наступних 8 років. Тобто фактично ця програма є самоокупна з точки зору бюджету, бюджет не потребує додаткових видатків. Що отримують всі інші? Ми отримуємо з вами абсолютно оновлений парк, який має значно меншу кількість відцепочних ремонтів на протязі своєї діяльності, а відповідно прискорюється обіг вагону, прискорюється обіг товару в країні, що знов-таки веде до збільшення податків і покращення добробуту наших громадян. Ми отримуємо розвиток вагонобудівної галузі стабільний і металургійної так само на протязі 5 років, бо тому що ця програма в собі містить близько 100 мільярдів гривень загальний обсяг обороту. Відповідно, ці компанії получать замовлень на такі суми і так само зможуть забезпечити робочі місця, відкрити нові і побудувати нові плани розвитку, стабільні, а не якісь такі ситуативні, як у нас часами бувають. Фінансові установи отримують надійних позичальників, бо тому що предметом застави є той самий вагон, якщо ми говоримо про лізингові контракти. І в кінцевому результаті ми маємо з вами всі виграють. Це, якщо кажуть деколи, він-він, тобто перемога з двох сторін, коли укладається якась угода, то тут ми маємо 5 переможців. Держава, яка де-факто отримує податкові надходження авансом, які будуть потім лише виплачуватися протягом лізингових контрактів, вона отримує додаткові робочі місця, вона отримує збільшення валового внутрішнього продукту. Якщо ми говоримо про власників вагонів, хто сьогодні має старий вагон, він фактично за нульову відсоткову ставку може отримати новий вагон на протязі 8 років вже безпосередньо з його діяльності, виплативши його.
Потім у нас на черзі, а ще додатково для цих нових власників, великий плюс у тому, що старі вагони сьогодні не випускають, не допускаються до експортно-імпортних і транзитних операцій, які здійснюють сьогодні фактично іноземні вагони в Україні. І тут відкривається новий ринок для роботи цих вагонів, тобто з експортних, імпортних і транзитних операцій, які проходять по території. Для вагонобудівних підприємств, металургійного комплексу ми так само з вами прекрасно розуміємо. Ми маємо стабільне замовлення п'ятирічне на значні обсяги їхньої продукції. І відповідно під це вони можуть будувати свої програми і залучення персоналу відповідного, і інвестиційні процеси в свої основні засоби і так далі. Потім ми з вами говоримо про фінансові організації, які отримують фактично на значну суму, так само близько 100 мільярдів, отримують позитивних клієнтів, тих, хто фактично бере нові вагони, вони їх беруть під фінансування через лізингову по нашій пропонованій моделі. І такі контракти на сьогоднішній день, враховуючи значну активність на ринку вагонів, такі контракти будуть фактично обслуговуватися цими позичальниками без проблем з поточної виручки від обігу вагону, ще й покращеною внаслідок натуральних показників. Ну і безумовно, у нас це люди, фізичні особи, громадяни нашої країни, вони отримають додаткові робочі місця зі стабільним заробітком, так само на п'ятирічну перспективу, а не на короткий час, коли, підприємство може спланувати свою роботу, деколи у нас, ви бачите, багато підприємств сезонно працюють. Крім того, так само люди, звичайні громадяни, але вже інша категорія, отримують гарантію надходжень до державного бюджету, з яких на сьогоднішній день фінансується значна частина соціальних виплат. І, відповідно, так само громадяни від цього здобувають кращі умови. Якщо захоче держава, то може з цих грошей підвищувати, актуалізувати, індексувати ці виплати. Тобто, оце 5 основних груп. Ми говоримо про них сьогодні. Але, безумовно, якщо дивитися і розкладати цю модель глибше, вона дає кращі, напевно, ще десь кращі результати. Тут важливо розуміти, що в сьогоднішніх умовах в країні, коли зовнішні ринки значною мірою ще закриті, нам потрібно в будь-якому випадку концентруватися на відновленні і побудові інфраструктури дорожньої, залізничної, портової, і при цьому використовувати максимально працю наших підприємств, внутрішнього національного товаровиробника, тому що тоді ми фактично самі в себе заробляємо гроші всередині країни, не здійснюючи тиску навіть на стабільність національної валюти. Саме тому ми пропонуємо її якомога швидше розглянути на відповідних щаблях влади, для того, щоб ще у цьому році вона могла стартувати і фактично дати результат вже у 2020 році, тоді, коли це так вкрай необхідно нашій країні.